робив? Там спинати ту людину, яка він чи він. Хай вийде з машини. Хай вийде з машини. Я бігаю. О, клас, я знімаю. Знімай. Ми завтра приїдемо в поліцію, не переживайте. Ні, а він не поїде, він вийде і він покаже, який він, що він п'яний геть зовсім. Ану, вийдіть, як ти ви, адекватні, ні? Знімай, Таня, знімай. Як б'ють людину, знімай. Нормально б'ють людину. Давай. Тому ви вас поніс. Ви так законну людину берете? Знімай, Таня, знімай завтра. О, душить, правильно, ото поліція, клас, так. Давайте. Так, отак робіть, робіть. Знімай, Таня, знімай. Номер машини ще зніми. Хай на! Той фраєр не виходить з машини. Виходь не сиди такий розумний, так добре скакав через забори. Вийдіть, будь ласка. Виходь. Чого ротика прикрив? Іди помогай тому своїй. Зніми, який сиде твоє з воєнкомата. Бо, готовий, скакав через забор, не мав права. Давай. По чужому подвір'ї. Давай. Виходь. Фраєрок. Для чужих людей є, для своїх нема. Аня, зніми, ну який він є оцю. Або, готовий. Ноль! Через забор чужий скакати! Завтра цей хлопчина! Піде він перший на той ноль, а не хтось! Що? Ротика прикрив? Що, чути алкоголем, да? Так, моя ти добре! Молодці! Давайте, хлопці! Я на люку подивився! А, вже в машину обережно залазься! Як душити, то можна! Добре! Ну, давай, в воєнкомат вас їздить! Ви душили? А ви маєте право так з людьми робити? Я кажу, покажете! Ви покажіть свого воєнкома, який я бачила! У мене є відео, як ви його душили! Воєнкомат скакав нам через забор, бігав нам по подвір'ї, бо їм можна! А там омолодь, ще ви, будь ласка, представтесь. Наранчук Сергій Борисович. Добре. Посвідчення. І завтра скажете, в якому громадському місці ви його зловили. У вас є алкотестер? На алкотестер є? А давайте викличемо в поліцію. Давайте в цього. Набирайте 102. Хай ви... Позвоніть. Воєнкомат хай... Сними. Ви візьміть. Хай воєнкомат візьме... Поліція, візьміть, будь ласка, того вашого воєнкомата на алкотестер. Ви нікуди не їдете, визивайте другий наряд поліції.